Свята під контролем. Нові факти про стрілянину на Тітова. Неуважні водії на дорогах. Та просто неймовірне місто на карантині. В ефірі Дніпрооперативний і це дайджест подій. Що там по вірусу? У Дніпрі не зафіксовано нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Наразі загальна кількість хворих – 13, троє з них вже одужали. 11 людей очікують результати свого обстеження. Маємо 71 негативну відповідь ПЛР-тест-системами. Свята під контролем. Правоохоронці звернулися до громадян з проханням дотримуватися карантинних обмежень. Особливу увагу правоохоронці звертають на те, що під час релігійних свят вони будуть патрулювати біля храмів та соборів. Сподіваємось на порозуміння громадян та усіх релігійних конфесій про дотримання карантинних заходів. Тому ще раз закликаємо вас відсвяткувати свята вдома. Час для мистецтва. Хлопець із Кривого Рогу прийняв естафету від італійських музикантів. Він вийшов на дах свого будинку із саксофоном та колонками, щоб зіграти і у такий спосіб підняти настрій мешканцям. На його думку, музика – найкращі ліки від нудьги. Несподівана амнезія. Вчора ввечері на вулиці Мечникова сталася аварія. Нісан рухався в сторону вулиці Фабра. У цей момент в нього врізався «Шевроле», який виїжджав з парковки. Водієм другого авто виявилася жінка, яка зізналася, що переплутала педалі газ і гальма. В інциденті ніхто не постраждав. По заслугам. У Дніпрі заарештували всіх підозрюваних у стрілянині на вулиці Тітова. Вчора трьом з них суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Нагадаємо, 24 лютого у спальному районі міста біля школи була перестрілка. Зловмисники переслідували авто «Мерседес», його водій звернувся до поліції. Заблокувавши рух автомобілю, стрілки відкрили вогонь, після чого втекли з місця події. Того ж вечора правоохоронці оголосили план перехоплення. Частину злочинців затримали на Зоряному бульварі, інших – на вулиці Барикадній. Трохи посунув. На перехресті вулиць Короленка та Бородинської сталося ДТП. Водій «Лади» не дотримувався дистанції між автомобілями, коли починався рух. Як наслідок, його авто покатилося вниз і врізалося у «Фольксваген», що стояв позаду. В інциденті ніхто не постраждав. Кермо під градусом. На житловому масиві Тополя 3 сталася аварія. Лада виїжджала з парковки одного з супермаркетів та врізалася у газель. За попередньою інформацією, винуватець ДТП знаходився у стані алкогольного сп'яніння. В інциденті ніхто не постраждав. Витягли з вогню. Вночі у Павлограді сталася пожежа. Вогонь охопив дах літньої кухні, речі домашнього вжитку, меблі та внутрішнє облицювання стін і стелі площею у 24 квадратних метри. Під час ліквідації займання вогнеборці врятували чоловіка з інвалідністю. Його госпіталізували до лікарні з опіками обох верхніх кінцівок та спини. Двоє на одного. На проспекті Богдана Хмельницького сталося ДТП за участю трьох машин. Hyundai рухався крайньою лівою смугою, за ним автомобілі Fiat та ВАЗ. Водій авто, що їхало попереду, різко загальмував. Через це два інших кермувальники не встигли зреагувати і три автомобілі зіштовхнулися. В результаті інциденту травмувалася пасажирка ВАЗу. В районі аварії було тимчасово призупинено рух електротранспорту. Чарівна тиша. В умовах карантину у нас поменшало розваг та прогулянок на свіжому повітрі. Але давайте шукати у всьому плюси. Просто насолодіться прекрасним нічним містом, практично без людей та машин. Жми колокольчик и подписывайся на канал «Днепр Оперативный». Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.